Яскраві та насичені барви. Деякі поєднують кілька кольорів. З окантовкою прості махрові, строкаті, герлистові, лонгіфолійні і навіть фантазійні. Понад 500 сортів квітки сенполії радують око у художній галереї «Ужгород». Тут 4 березня стартувала виставка фіалок. Трошечки займаюся вже роками, ну щось трошечки хочеться нове. Знаєте, обновити. Я кожен рік сюди ходжу, як хвора на фіалки. Усі. Мене зацікавили всі фіалки. Я початківець, але це настільки захоплює, вражає, що просто слів нема. І допоможуть, і роз'яснять, і покажуть, розкажуть. Молодці. Ну, я розумію, що це труд, дійсно, це праця. Але дивлячись на цю красу, праця того стоїть. Виставку фіалок в Ужгороді вже вп'яте до жіночого свята 8 березня організовує Римма Сисорова. Жінка вже 20 років займається квітами. Починалося все як хобі, а зараз вирощує вдома у спеціально виділеній кімнаті понад 1000 сортів колекційних фіалок. І наразі найбільш приватний селекціонер сенполії у Закарпатті. Тож про квіти Римма знає все. Фіалки – це такі рослини, які дуже люблять світ, розсіяний. Тому вони у мене ростуть на стеллажах під лампами, освітлення 12 часов в день, плюс ґрунт для фіалочок должен бути на основі верхового торфу, він должен бути легкий, щоб у них дихали корні, щоб фіалочка не загнівала. І удобрення раз в неділю, раз в дві неділі вполне достатньо, щоб її підкормити. І ще найголовніше, це для фіалок пересадка, десь приблизно раз в півгода потрібно міняти ґрунт, це стимулює закладку цвітоносів, стимулює цвітіння фіалок. Виставка продаж, тож тут можна не тільки отримати естетичне задоволення від квітів, а й придбати квітучі фіалки від 150 гривень, листочки від 20, а дитинчата від 40 гривень. Триватиме захід до 8 березня.